території Свято-Успенської Почаївської лаври провели обшук. Що кажуть представники СБУ та священники лаври? Представників Московського патріархату виселили з Миколаївського собору в Кременці. Провели першу сесію облради після звільнення Михайла Головка. Які питання розглядали? На території Почаївської лаври працівники Служби безпеки України провели обшуки. Про це повідомив речник СБУ у Тернопільській області Петро Королюк. За його словами, це робили тому, що представники Почаївської лаври на сайті монастиря написали матеріал, у якому ображали національну честь та гідність іудеїв, а також розпалювали релігійну ворожнечу до представників усіх церков, окрім УПЦ. Крім того, у тому дописі віряни УПЦ МП поставили під сумнів існування України як суверенної держави окремо від Росії, розповів Петро Королюк. У межах розслідування кримінального провадження за статтею 161 Кримінального кодексу України співробітники нашого управління провели обшук у приміщенні Свято-Успенської Почаївської лаври. Ініційована Службою безпеки експертиза підтвердила наявність у тексті інтернет-публікації заборонених висловлювань. На даний час тривають слідчо-оперативні заходи для встановлення всіх обставин злочину. Ми запитали у представників Московського патріархату, яких зустріли на території лаври, що вони думають про обшуки. Сьогодні Служба безпеки України прийшла до Почаївської лаври. Як ви це прокоментуєте? Ніяк, вибачте. А до кого можна звернутися? Не знаю, пішли. Петро Королюк сказав, про результати обшуків Почаївської лаври повідомлять пізніше. Поблизу Миколаївського собору в Кременці стоять пости правоохоронців, а вхід до собору перекритий поліцейською машиною. Сьогодні зранку до церкви прийшли судові виконавці разом з правоохоронцями, аби виселити зі споруди представників Української православної церкви Московського патріархату. Договір безоплатної оренди святині з Московським патріархатом закінчився у лютому цього року. Проте вони продовжували проводити там богослужіння. Наша задача – не допустити порушень громадського порядку. І порушень не було допущено. Працюємо з 6-ї години ранку сьогодні. Поліцейські професійно виконали свій обов'язок. Скарг на даний час не надійшло. Дійсно, перебували в приміщеннях люди, в тому числі неповнолітні. Поліцейські з психологами, з поліцією діалогу поспілкувалися з цими людьми, викликали педагогів, батьків і дали можливість виїхати безперешкодно, зібрати свої речі. У соборі працівники Кременецько-Почаївського історико-архітектурного заповідника проводять інвентаризацію. Описують, в якому стані перебуває майно в соборі з келіями 16-17 століть. Невідомо скільки часу і який був температуро-вологісний режим, а це все впливає на стан цього майна, на дерев'яні елементи, на іконостас, на ікони, на фарби, на фрески. І ми бачимо, якщо центральна частина храму більш-менш в доброму стані, то ці бокові нефи, вони, скажімо, в задовільному або незадовільному стані. Василь Ільчишин каже, немає деяких ікон та картин в храмі. Бачимо пусті стіни в деяких частинах пам'ятки, ось і відповідно до тих списків, які в нас є, і паспорт пам'ятки, ми робимо збірку майна і будемо складати відповідний акт і давати належну оцінку. Заступник директора Кременецько-Почаївського заповідника Ігор Деревінський розповів, 15 червня цього року господарський суд ухвалив рішення повернути Миколаївський собор з келіями заповіднику. Тоді представники Московського патріархату подали апеляцію. Західним апеляційним господарським судом 2 жовтня 23 року цього року було залишено в силі рішення Тернопільського господарського суду. Чому представники Московського патріархату не виконували рішення суду, не виселялися з собору, ми запитали в духівників, яких зустріли поблизу храму. Було рішення ще 15 червня суду про... Ми не повідомлені конкретно. Знаю, що подавали апеляцію. Не будемо нічого коментувати сьогодні. Скільки часу триватиме інвентаризація, Ігор Деревінський каже, не знає. Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини. Тернопільщина. Геть московського попа! Геть московського попа!
Біля кафедрального собору Віри, Надії, Любові і Матері Євстафії Української православної церкви Московського патріархату люди вийшли на мирний мітинг. Учасники акції проти Московського патріархату та підтримують обшуки, які сьогодні СБУ проводить у Почаївській лаврі, розповів організатор акції, керівник обласного штабу правого сектору Володимир Моричко. Ми вирішили організуватися і прийти також в Тернополі протестувати проти Московського патріархату і нагадати вкотре, що в центрі Тернополя, в центрі Галичини фактично є така культова споруда, яка належить Московській церкві. За словами Володимира Мричка, на акцію зібрались приблизно 20 людей. Серед них учасник акції із псевдо 1815. Прізвище та ім'я чоловік не назвав. Він прийшов із плакатом «Російська церква дорівнює війна в Україні». Поліція, СБУ, проведіть обшуки в цій церкві. Ми хочемо показати в першу чергу цим прихожанам, що їхній розум повністю затуманений, тому що вони досі вірять в те, що це і українська церква. Насправді вона всім відома під владою Московської митрополії. Розкажіть загалом про вашу думку щодо Московського патріархату. Ви знаєте, я не настільки віруюча людина глибоко, щоб я там знала. Московський, японський, парижський. Мені то до лампочки. Я от прийшла, помолилася сюди. До протестувальників представники церкви не вийшли. Ми телефонували до секретаря Тернопільської єпархії УПЦ Стефана Балана. Ісусе, Создателю, не забув. Під час наступних дзвінків Стефан Балан ситуацію не прокоментував. За порядком під час акції слідкували правоохоронці. Порушень вони не зафіксували. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Відбулася перша сесія Тернопільської обласної ради після звільнення Михайла Головка. Зареєструвалися 54 депутати. Колишній голова, а зараз депутат облради Михайло Головко, на сесію не з'явився. Це Суспільному прокоментував його однопартієць, голова фракції «Свобода» Михайло Тимошик. На сесії сьогодні Михайло Євстовича не буде, у нього є судове зобов'язання. На сесії вручили державні відзнаки депутатам-учасникам бойових дій. Нагрудний знак «Золотий хрест» від Головкомандувача Збройних сил України Валерія Залужного отримав Богдан Будковський. Це було за виконання бойового завдання в районі Кліщівки. Ми тоді були прикомандировані до розвідки, і наша група заходила перша з нашого батальйону на позиції. Ми були під щільним артобстрілом. Приходилося тоді і пораненого евакуювати. Фактично я йому врятував життя. Депутати прийняли рішення про присвоєння звання почесний громадянин Тернопільської області загиблим захисникам Віталію Дереху, Сергію Королю та Михайлу Цимбалістому. На сесії був присутній і депутат обласної ради, голова фракції «Європейська солідарність», а сьогодні військовослужбовець 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Степан Барна. Він вручив нагрудні знаки від бригади депутатам, які допомагають армії. Завдяки підтримці хлопців, підприємців і дівчат підприємців ми маємо можливість далі знищувати ворога. Також внесли зміни до обласної програми «Турбота». Програма «Турбота» приймалася ще до повномасштабного вторгнення, тому зараз у нас з'явилася категорія людей. Це і поранені, це люди, які пропали безвісті, це військовослужбовці, які служать і теж в необхідному потребують допомоги. Тому сума фінансування збільшена буде до 17 мільйонів. На сьогоднішній день це було 9 мільйонів. Любов Гадомська, Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. На театральному майдані встановлюють новорічну ялинку. Це роблять працівники комунального підприємства «Тернопільміськсвітло», виконувач робіт Сергій Луців. Ми вивезли конструкцію металічну, встановлюємо, лапи встановили, виставили стовбур рівненько і вигружаємо гіляки, будемо навішувати поступово. Директор «Тернопільміськсвітла» Олег Лихіцький розповідає, це буде ялинка, яку придбали 11 років тому. Її висота – 18 метрів. Ілюмінація та сама, так у нас вже на третій рік. Олег Лихіцький каже, засвітити ялинку планують 6 грудня до Дня Святого Миколая. Грошей з міського бюджету на електрику не виділятимуть. Зараз я не знаю, хто буде оплачувати. Є, звичайно, мають бути спонсори, це будуть приватні підприємці.
За словами Олега Лихіцького, у попередні роки на освітлення ялинки за приблизно півтора місяці витрачали до 8 000 гривень. Ялинку прикрашатимуть саморобними іграшками. Про це повідомила начальниця управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради Світлана Козелко. Вчора, 29 листопада, 260 прикрас представили на виставці. Долучилися дітки садику, долучилися школи, долучилися бібліотеки, долучилися оркестри, музичні школи долучилися, центр підтримки «Я Маріуполь», центр підтримки «Я Луганщина». Тернополяни, з якими ми поспілкувалися про встановлення ялинки, кажуть: немає нічого проти встановлення ялинки для дітей, для того, що діти все рівно мають бачити красу, сподіватися на чудо новорічне. Я думаю, що там затрати невеликі її поставити, нехай би дітям була б радість якась. Категорично проти я, поки в нас війна, яка може бути ялинка. Кошти потрібні на фронт. Я не то, щоб категорично проти, але я вважаю, що ялинка недоречна, зважаючи на ті події, які зараз є в нашій країні. Якщо чесно, то можна би було поставити, якщо б там поставили якусь таку велику корзину і там написали б зимові речі для ЗСУ, там де хтось, якісь рукавиці чи шкарпетки, якісь штани, шапку, балаклаву якусь таку кину. Ми телефонували до голів громад Тернопільщини, аби дізнатися, чи встановлюють у них ялинки. Вдалося зв'язатися з головами 43 громад. У 30 громадах повідомили, що встановлювати новорічну ялинку не будуть. 6 громад прикрашатимуть головну ялинку без залучення грошей з бюджету. Ще у 7 громадах з питанням встановлення ялинки не визначилися. Нагадаю, минулого року головної ялинки в Тернополі не встановлювали. Таке рішення у міській раді прийняли після онлайн-голосування, яке провели серед жителів громади. Максим Сказків, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Тернопільська обласна прокуратура від початку цього року відкрила понад 2500 обвинувальних актів. Про це під час брифінгу повідомив керівник Тернопільської обласної прокуратури Андрій Миколайчук. Він розповів, які напрямки зараз основні в роботі прокуратури. На сьогодні ми маємо скеровані до суду 82 обвинувальних акти. Це ми називаємо їх злочини проти основ нацбезпеки та воєнні злочини. Якщо говорити про закордон, це 332 стаття «Незаконне переправлення осіб через держкордон». На сьогодні ми маємо 12 обвинувальних актів, з яких 2 – це про злочини, вчинені в складі організованих груп. І 45 таких проваджень ми ще слідчі розслідують наразі, слідство триває. По 336-м про ухилення від мобілізації, то на сьогодні цифра – це 66 скерованих до суду обвинувальних актів. В залишку там теж десь до сотні цих проваджень перебуває. Ну, це такі, ця цифра, вона кожного дня гуляє, тому що ці провадження, вони там реєструються фактично щодня. Також Андрій Миколайчук прокоментував сьогоднішні обшуки СБУ в Почаєві. Ці обшуки, вони санкціоновані, вони проведені на підставі ухвал слідчих суддів. Це ж не то, що там якийсь там невідкладний обшук чи там раптово виникли підстави. За словами Андрія Миколайчука, розслідування справи щодо смерті хлопчика, який помер після лікування зубів, триває. Ключове – це зараз у цьому провадженні призначена і триває комісійна судово-медична експертиза, яка має дати власне відповідь на запитання, тому що ми маємо дані про попередню причину смерті, але там призначені тривають ряд досліджень, які, власне, мають дати відповідь на те, що стало безпосередньо причиною смерті цього хлопчика. А також там експерти мають дати відповідь на запитання щодо належного чи неналежного виконання медичними працівниками своїх професійних обов'язків. І є там порушення чи немає, знаходяться вони в причинному зв'язку з цими жахливими наслідками чи ні. Уже після отримання цього висновку ми тоді далі зможемо говорити про подальший рух, про подальший хід цього розслідування в цьому провадженні. 6 мільярдів 18 мільйонів 252 тисячі 464 гривні 50 копійок. Таку суму задонатили українці до благодійного фонду Сергія Притули. Від початку повномасштабного вторгнення Росії під час зустрічі з тернополянами Сергій Притула розповів, від літа 2022 року у 18 областях України відкрили 82 центри військової підготовки. Ми запросили інструкторів, це були або діючі військовослужбовці, або ветерани АТО ООС з відповідним досвідом та знаннями. І запустили, мені здається, перших 5-6 курсів, по яких ми проводили тренінги. Базово це як підготуватися до мобілізації, основи стрілецької справи, основи там керування цивільними дронами в бойових умовах.
На зустрічі з Сергієм Притулою прийшла тернополянка Уляна Грабовська. Це максимально крута можливість вживу поспілкуватися з засновником і, скажімо так, з лицем благодійного фонду. Відкрити отак от свої... Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.